по роботі приїхав сюди, вирішив набрати тут водички. Тут погана вода, завжди є. Хмельничанин Юрій воду з вуличної водорозбірної колонки бере не вперше. Каже, це зручно. Коли немає води, то хоч є де води набрати. Вода до вуличної водорозбірної колонки подається з тієї ж мережі, що й до житлових будинків, розповів головний інженер Хмельницькводоканалу Станіслав Міхалець. За його словами, в разі припинення водопостачання в будинках вода зникне і в колонці, проте не одразу. Звичайно, воно в колонці буде довше, тому що поки вода буде на поверхах, вона буде пропадати повільно, припиняється завдяки водорозбору, а звичайно, на нижніх поверхах і на вулиці вона буде довше. Скільки часу після припинення водопостачання можна буде брати воду з вуличної водорозбірної колонки, залежить від її розташування. У нижній частині міста в разі знеструмлення водонасосної станції вона йтиме довше. Зокрема, з цієї колонки, що розміщена за адресою Грушевського, 39, воду можна буде брати протягом години після відключення. У Хмельницькому нині діє 56 вуличних водорозбірних колонок. Вони є в кожному мікрорайоні міста. Встановлювали їх на початку розвитку водопровідно-каналізаційного господарства в місті, розповів головний інженер Хмельницькводоканалу Станіслав Міхалець. У 70-х роках таких колонок було близько 500, у 90-х – вдвічі менше. Кількість колонок зменшувалася з покращенням життєвих умов населення, з виконанням благоустрою. Була можливість у людей забезпечувати водопостачання в своє приміщення, і тому водозабори ці відключалися. Головне призначення вуличної водорозбірної колонки – забезпечити абонентів водоканалу, які споживають воду з колонки, питною водою, каже Станіслав Міхалець. 369 зареєстровано абонентів, а якщо брати осіб, бо є такі колоночки, що з них там декілька осіб, то це 592 особи, які користуються водою, і от вони сплачують за користування цією водою. Є норма, яка передбачена і затверджена норма на одного абонента з колонки. Це норма невелика, вона складає 60 літрів на добу на одну людину. У разі відсутності води понад 10 годин і перспективи її відновлення найближчим часом у місті діє підвіз води, розповів Станіслав Міхалець. Є перелік адрес, ці адреси є по кожному мікрорайону міста. Адреси ці є розміщені на сайті водоканалу, є на Фейсбуці, і туди буде вода доставлятися автотранспортом при допомозі автоцистерн. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.